Рідні зниклих безвісти військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади зібрались на акцію в середмісті Коломиї. Батьки, дружини і наречені, доньки і сини, брати і сестри хочуть привернути увагу до своїх близьких, з якими втрачено зв'язок внаслідок бойових дій, підтримати полонених та вшанувати пам'ять за загиблими. Зустріч відвідали також представники бригади. Оскільки питань у родичів назбирало ще мало, після акції їх запросили на розширену зустріч. Офіцери десятки спробували відреагувати на всі запити, зібрали додаткову інформацію про зниклих безвісти та детально розповіли, що робити, коли з вашими близькими втрачено зв'язок внаслідок бойових дій. Ми зібралися сьогодні на акції в підтримку наших зниклих безвісти, полонених і загиблих. Тому що кого вже 8 місяців, нема ніяких даних, ніякої інформації. Нам вже підходить 6-й місяць. Хочемо отримати обґрунтовані відповіді від представників бригади, командуючого складу на наше запитання, на наше звернення про наших хлопців, про дії, які вони проводять, розшукують чи не розшукують, підтверджують полон чи не підтверджують. Питань багато. Надіємося отримати відповіді. Моє прохання, я повторююся, що давати запит, навіть поки що, навіть ми не підтверджені в полоні. Бо моє материнське серце каже, що мій син живий. І я маю надію на нашу владу, на наших хлопців, що з кожного разу наша можливість буде поширюватися, наші діти повернуться. Це моя єдина дитина. Єдина дитина. І завтра буде 8 місяців, як він зник безвісти. Територія була освобождена ще. Територія була звільнена ще на початку квітня. Можна було провести низку пошукових робіт. І, можливо, тепер, може, не всі, але більша частина знали б, що з нашими рідними. З нашими рідними. Всі ми розуміємо, що зник безвісти, що це по факту означає. Перше, це військовий може потрапити в полон. Друге, він може загинути, але тіло евакуювати на даний момент немає можливості, тому що територія захоплена ворогом, там ведеться інтенсивний вогонь і на даний момент це зробити не може. Які дії вживаємо ми і які дії, які організації створені для людей? Перше, зараз ми такі брошурки розробили, я впевнений, що більшість знає, але я хочу ще раз про це все, що ми проговорили, і ми зараз роздамо вам. При Службі безпеки України створено об'єднаний центр з пошуку та звільнення військовополонених. Всі списки, незалежно від того, яка інформація є, чи в полоні, чи загинув, не можемо евакуювати тіло, чи ще якийсь варіант, подаються на цю установу. Подаємо ми, військова частина, у мене от частина, відсотків, напевно, 20 папок я взяв з собою, скоротивши об'єм, щоб просто кому буде цікаво показати, що такі ми це робимо. І повинні робити ви це. Ми обмінюємося з вами інформацією. Ви надаєте мені фотографії, у цивільному ваших синів, чоловіків, батьків. І ми відправляємо на об'єднаний центр. Що робить об'єднаний центр? Незалежно від того, яка інформація є, він передає цю інформацію, весь список зниклих безвісти кожного дня в координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, який створений при Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Це єдиний законний і на даний момент орган, який займається включенням в списки полонених та обміном полонених. Створений підрозділ в Міністерстві реінтеграції, це уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин, керівником якого є колишній військовослужбовець Атовець Котенко. Це організація, на яку ми так само, незалежно від інформації статусу військовослужбовця, передаємо всіх зниклих безвісти йому і вказуємо точку, координати на карті, де відбувалися саме конкретний цей бій, після якого наші хлопці зникли. Для чого це робиться? Потім, коли територія вже звільнена, туди йдуть пошукові групи, спеціально створені в державі, і займаються
евакуацію тіл чи останків тіл з подальшим проведенням експертизи ДНК. Ще створена одна організація для спілкування, в першу чергу, з родинами. Це так само, це у Міністерстві реінтеграції Національне інформаційне бюро НІП. Що робить НІП? Він бере, збирає інформацію від Служби безпеки України, від координаційного штабу з питань споводження з військовополоненим, від уповноваженого справ зниклих безвісти і від Червоного Хреста. Цю всю інформацію він у себе консолідує і надає на спеціальні запити, на гарячу лінію, на дзвінки вам, нам цю інформацію.